На годиннику 13-та, і це означає, що СТН уже готовий поділитися останньою інформацією. У студії Юлія Боднар. Вітаю. І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, скільки мирних громадян покинули зону бойових дій на Сході, за яким розкладом працюватиме міська електричка та яку станцію метро тимчасово закрили на вхід. Справу за позовом Міністерства юстиції до Комуністичної партії України про заборону діяльності політичної партії, розгляд якої планувався сьогодні зранку в Київському окружному адміністративному суді, знято з розгляду. Про це повідомила прес-служба відомства. Представники КПУ подали апеляцію про те, щоб окружний адміністративний суд не розглядав цю справу. Тепер її мають передати до суду апеляційної інстанції. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув один військовий. Ще троє дістали поранення. Про це повідомляє штаб АТО. Двоє військових отримали поранення вчора ввечері в результаті обстрілу бойовиками з автоматичної зброї та гранатометів селища Трьохізбинка. Про це йдеться у повідомленні прес-служби голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Після відкриття вогню у відповідь бойовики відійшли. Упродовж ночі бойові дії зафіксовані ще в кількох напрямках. На вулицях Кримського, автодорозі Бахмутка та у станиці Луганській. Інформації про постраждалих серед мирного населення немає, зазначив Москаль. Також, за словами речника штабу АТО сектора М Олега Сушинського, вночі бойовики завдавали трьох вогневих ударів по позиціях українських військовослужбовців під Маріуполем. СБУ затримала трьох мешканців Донеччини, які виконували злочинні накази терористичної організації ДНР. У селі Галіцинівка Мар'їнського району спільник терористів, місцевий підприємець, передавав бойовикам інформацію про дислокацію та чисельність сил АТО. Згідно його даних, терористи здійснювали обстріли українських позицій та мирних населених пунктів. Ще один інформатор бойовиків діяв у селі Орлівка. Він здобував відомості про маршрути пересування українських військових у Ясинувацькому районі. А у місті Гірник колишній військовослужбовець вербував громадян для участі у збройних терористичних формуваннях. В зв'язку з тим, що я маю спеціальну диверсійну і снайперську підготовку, в сентябрі 2014 року співробітники розвідки ДНР пропонували мені організувати і координувати дії розвідувально-диверсійних груп в зоне АТО. Также в мои обязанности входила отправка диверсионных групп вглубь территории Украины для дальнейших проведений диверсионных действий. Жителі Донбасу продовжують виїжджати з небезпечних територій та звертатися до транзитних пунктів переміщення, облаштованих на залізничних вокзалах в містах Костянтинівка та Слов'янськ, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Лише за минулий тиждень заявили про намір покинути окуповану територію 613 людей. Загалом, з кінця січня і до сьогодні з прифронтових територій та населених пунктів, що постійно піддавались обстрілам терористів, виїхала самостійно та було вивезено 14 тисяч 168 громадян. Загальна ж кількість переміщених осіб з урахуванням Криму склала понад 810 тисяч людей. Зокрема, у Києві знайшли притулок понад 39 тисяч переселенців. Станція метро Шулявська тимчасово зачинена на вхід. Близько 11-ї години на станції зламався ескалатор нижнього нахилу. Оскільки один підйомник перебуває на капітальному ремонті, а інший доправляє пасажирів з платформи наверх, спускатися людям довелося пішки, йдеться в повідомленні столичного метрополітену. Для уникнення тисневи станцію тимчасово закрили на вхід. Зараз аварійна бригада працює над заміною пошкодженої сходинки, після чого ескалатор обіцяють запустити в роботу. Від сьогодні і до 8 квітня міська електричка працюватиме за розкладом вихідного дня. Про це повідомляє сайт комунального підприємства «Київпастранс». Так, упродовж наступних 10 днів замість 13 ранкових та вечірніх рейсів міська електричка робитиме лише 6-7. Таке рішення прийнято у зв'язку з проведенням південно-західною залізницею ремонтних робіт на станції «Київ-Волинський». У зв'язку з погіршенням погоди «Київавтодор» вніс зміни у план поточного ремонту доріг та вулиць столиці. Так, сьогодні та у найближчі дні, доки не встановляться сприятливі погодні умови, корпорація виконуватиме роботи лише з ліквідації аварійно-небезпечних руйнувань дорожнього полотна, аби забезпечити безпеку дорожнього руху. Крім того, районні ШАУ проводять огляд та очищення зливоприймальних
решеток та оглядових колодязів з ливової каналізації. Також «Київавтодор» просить киян інформувати правоохоронців та дорожників про факти викрадення та відсутність зливоприймальних решіток та кришок оглядових колодязів. Так, лише у Святошинському районі за два дні було викрадено 16 решіток зливоприймачів. Кіоски з соціальним хлібом на газоні. Попри заборону ставити МАФи на зелених територіях, ПАТ «Київхліб» встановив кілька магазинів зі своєю продукцією на траві. Такі дії киян обурюють. У соціальних мережах агітують скаржитися до кол-центру 1551. У департаменті з благоустрою обіцяють розібратися з компанією. Ситуацію з'ясовували наші журналісти. На вулиці маршала Тимошенка кілька днів тому оселився кіоск. Новенький, ще у поліетиленовій плівці, магазин поки що не працює. Мав поставили, аби продавати соціальний хліб. Про це було написано на об'яві, яку повісили на споруді. Нині повідомлення здерли. Мешканці розповідають, зробили це самі оболонці, адже проти кіоску на газоні. Якщо це соціальний хліб, так як вони вивісили, то це повинен бути якийсь відділ в якомусь універсамі там, чи в гастрономії, але не по зелених газонах. Це неповага до мешканців і взагалі не повинна на зеленій зоні оце от, такі МАФи ставити. Мені, як і всім, це не подобається, це неправильно. Всі ці от... Торгові точки повинні стояти в определеному місці. Ще один такий МАФ біля станції метро Мінська. Крім того, що споруда встановлена на зеленій зоні, вона розміщена просто на зупинці громадського транспорту. За правилами, архітектурні форми повинні ставити не ближче, ніж 20 метрів від зупинки, адже кіоск суттєво погіршує видимість для водіїв автобусів і тролейбусів. Компанія власниці МАФу «Київпастранс» уже виписав припис. По концепції взагалі має бути 20-метрова зона. Від зупинкового комплексу не має бути ні одного МАФу. Ми кожного разу на департамент благоустрою і на КП благоустрою відсилаємо листи, щоб вони демонтували і привели в порядок. По вулиці Зої Гайдаї магазин соціального хлібу уже працює. Кіоск також розміщений на газоні. У продавців документів на МАФ немає. У нас немає документів. Будьте ласкаві, звертайтеся, будь ласка, до керівництва. Телефонуємо до керівництва ПАТ «Київхліб». На зв'язок виходить заступниця начальника управління продажів Тетяна Рубан. Вона розповідає, що з дозволами на МАФи усе у порядку і встановлені вони там, де їм виділили місце. Документація знаходиться в «Київхлібі» в юридичному відділі. У нас всі документи є і всі документи оформлені. Іменно департамент містобудування і архітектури нам дав дозвіл на установку цієї МАФи. МАФи, що встановлені на зеленій зоні, перенесуть, розповів директор департаменту міського благоустрою Дмитро Білоцерковець. За його словами, кіоски «Київхлібу» стануть на місцях демонтованих яток. У нас зараз йде повне пересогласування з «Київхлібом», і, ісходя з цих локацій, де вони поставили, більше такого якби безпреділу ніде не буде, і ми будемо з ними согласовувати чітко по тим позиціям, от у нас є. Обіцяють зробити це найближчим часом. Втім, якщо керівництво «Київхлібу» не погодиться на компромісне рішення, новенькі кіоски можуть опинитися на кладовищі МАФів. Богдан Бриненко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Кияни стали частіше помічати на своїх поштових скриньках дивні наклейки рожевого і зеленого кольорів, як цінники в магазинах. Жителі припускають, що їх клеять квартирні злодії, які пильнують, в яких квартирах удень нікого немає. У міліції кажуть, що подібне цілком можливо, хоча клеїти наклейки на ящики можуть і діти заради забави. Якщо містяни побачили наклейки на поштових скриньках і їх це непокоїть, радимо звернутися до дільничого. Він перевірить цю інформацію, кажуть у міліції. За три місяці минулого року в Києві обікрали 1550 квартир, а в цьому році за такий же період – 1506. Мистецтво танцю єднає. 40 років плідної співпраці між хореографічними школами України та Японії відзначили у неділю в столичному театрі оперети. Викладачі та учні школи Терада міста Кіото та Київського державного хореографічного училища підготували святковий концерт. Захід символізує багаторічну дружбу міст-побратимів Києва та Кіото, в тому числі і обмін навичками та уміннями між танцівниками балету. Протягом цих років українські учні неодноразово відвідували Японію та брали участь у спільних концертах та фестивалях. Наші діти їздять все время туди, багато танцюють там. У нас дружба давня і
надіжне. Це от взірець насправді. І я думаю, що ще ми будемо поглиблювати наші відносини з іншими творчими колективами і культурними осередками в різних країнах і в всіх наших містах побратими. Всі вийшли в антракт, у всіх лиця радісні. Тобто побільше би таких вечорів. Мені дуже подобалось, як танцювали маленькі діти. І я, мабуть, скоріше всього, у мами попрошу, щоб вона мене теж записала на балет. І буду танцювати, як вони. Такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. На все добре!